Хочу вам сьогодні представити новинку від торгової компанії Benza. Це іспанська торгова компанія, модель BX600. Це професійний бензиновий генератор. Як вже можете звернути увагу, настільки цікавий дизайн, відповідна якість. Тут у нас, в принципі, все стандартно. Нестандартно тільки ось ця досить закрита система захисту. Дві розетки по 16. Досить якісна конструкція. В комплектації йде у нас ключ і один ситечко, великий бак. Інструкція на європейських мовах. З цієї сторони у нас фільтр і, бачите, ручний тут йде запуск. Але звертайте увагу, наскільки якісно все відповідно зроблено. Це досить відома в Іспанії торгова марка, яка відповідно себе і зарекомендувала. Ось така досить якісна зборка. Додаткові параметри у нас тут, вага, характеристики, номінал 5,5, максималка 6 кВт. Так, кнопочку ми включили, ну і зараз відкрито все. Закрили заслонку і пробуємо заводити. Як бачите, досить легко заводиться. Звук у нас до 95 дБ.